Прогноз погоди на середу, 25 жовтня. Схід сонця 7 година 23 хвилини, захід 17 година 48 хвилин. Місяць у Козерозі, 7-ма місячна доба. Стихійних явищ цей день на території області не спостерігалось. Найнижчий показник температури – мінус 5,1. В Миколаєві був зафіксований у 1959 році, а найвищий – плюс 22,5 у 1955 році. За повідомленням Миколаївського гідрометеоцентру, 25 жовтня 2017 року в Миколаєві та області мінлива хмарність, без істотних опадів. Вітер північно-східний від 7 до 12 метрів за секунду, місцями пориви 15-20 метрів за секунду. Атмосферний тиск станом на 15-ту годину дня в місті сягне позначки 767 мм ртутного стовпчика. Вологість повітря 55%. В Миколаєві нічна температура плюс 4 градуси, а в день плюс 12 градусів. На території області в Первомайську, Вознесенську, Южноукраїнську, Очакові, Баштанці та Снігурівці вночі прогнозується плюс 1, плюс 5 градусів. А в день температурний стовпчик зупиниться на позначках плюс 8, плюс 11 градусів.